Світ дорослих і світ підлітків – як два табори, що ніяк не можуть порозумітися між собою. Чи справді така погана підліткова молодь, коли робить по-своєму і не слухає порад? Чи справді такі розумні дорослі, що їх обов'язково слухати завжди і у всьому? Як потоваришувати поколінням, обговорили сьогодні у Центральній міській бібліотеці Тернополя. Дорослі побудували цей світ таким, як він є, і ті всі проблеми, які постають перед дітьми, підлітками, з вини, в принципі, дорослих, вони це допускають і десь не знаходять того такого контакту з дітьми, контакту з підлітками, які стають дорослішими, і тому вони втікають в такі середовища. Проблеми підлітків, з якими вони стикаються на шляху дорослішання, описала у своїй книзі «Кава по-дорослому» тернопільська письменниця Ірина Мацько. Розповідає, це і труднощі спілкування з батьками та однолітками, і булінг та анорексія, і наркоманія. А також проблема середовищ, у які тікають підлітки, коли не мають підтримки серед дорослих. У дискусії, як і в книзі, письменниця на стороні підлітків. А батькам, які хочуть порозумітися із дітьми, радить бути чесними з ними і з собою, говорити як з рівними, визнавати свої помилки та працювати над собою, аби бути прикладом для наслідування. Вони це бачать дуже добре і бачать оцей фальш. Коли дорослі говорять, що вони все знають, але самі при цьому нещасливі, але вчать, як жити. Ну, йде якийсь, напевно, розрив такий шаблонів, і хочеться бунтувати, хочеться побудувати своє життя по-іншому. Можливість читати прозу про сучасних дітей і їх світ дає змогу їх зрозуміти та стати ближчими, переконані учасники дискусії. Серед них – фахівці у різних сферах і самі підлітки. Якщо б підлітки читали, вони, напевно, б взяли багато корисного з тої книжки. Книжка закінчується гарно, з щасливим кінцем, з хеппі-енд, але мені шкода. Шкода дітей, які попадають в погані компанії і немає їх кому підтримати і витягнути з тої поганої компанії. Читати обов'язково потрібно батькам, які мають підлітків, і читати потрібно підліткам. З підлітками треба навчитись мислити. Структурами і змістом їхнього мислення і розмовляти їхньою мовою. А цей наративний, дидактичний метод, що я старший і я є носій істини, вже з сучасними підлітками не працюють, оскільки вони володіють великим потенціалом самодостоїнства, вони поважають себе і рахуються з тими, хто поважає їх. Я думаю, основна проблема – це відношення до того, що в нас зараз відбувається в країні. Вони якось відсторонено, що війни в нас немає, все добре, весело. Непорозуміння з вчителями і з батьками. На мою думку, що потрібно з батьками розумітися, все розказувати, що, щоб вони допомогли, не сперечатися з ними. Підсумком дискусії стало напрацювання дієвих інструментів для порозуміння дорослих і підлітків. Щирості часом, не бачать того, що дорослі можуть признати свої помилки, як і у Каві, в їхній сім'ї це все нормально, хоча Катя чує сварки щоранку і чує, що не все добре там є.